beijo. Besteba é vir buscar o dacho. Besteba nela, ju e nesse ju. Besteba se murcha nem roubade. Besteba chás nem moque só. Besteba se mate nem vitcho vade. Besteba é culho e um de só. Besteba é colo de um espego. Besteba é olha que nem no chu. Besteba é neto e o bespego. Besteba é fusca e abro chu. О, їх стає все більше і більше. Розростаються. А кактус, він такий, він швидко розростається. Хорошо полили, значить. А потім, каже, зацвіте. Ще одна супер хітова пісня, яка всім надоїла. Наприклад. Водил меня Серега на выставку Гога. Там было тёлок много и не абы как она, но я не недотрога, дала понять дорога на выставке во много. Я главный экспонат. Чистый глинку, партен, туды-сюды. Там сразу без заминки в партере Маринки. Все поняли, блондинки, я прямо и звезда. Stand up!
синагога, там было тёлок много и не. Ваші облески. Яна, ти коли сказала, що зараз буде такий хіт, який вже трошки всім надоїв, я думав, буде Вінник. Ніно! Можеш чи не можеш? Можемо. Я пошутив. Невже Вінник? Обламав. Слезы прошептали.